Рух – це справжня панацея від зайвої ваги. А от дієта може бути смертельно небезпечною. Стандарти індустрії краси призвели до того, що в ситих державах голод доводить до гробової дошки молодих і вродливих. Відмова від їжі в ім'я краси зветься анорексією. У розвинутих країнах на неї страждають до 10% молоді. У тинета анорексії найчастіше потрапляють люди від 12 до 25 років. Серед них і Тетяна. У дівчини розпочалося все з дієти від гастроентеролога. Через півроку вона втратила 10 кілограмів. 1,69 м, мой рост, это был у меня вес в 17 лет, 62-63 кілограма. Пік болезни, это уже было 36-37 кілограмів. Але зрештою дівчина оговталася. Компліменти – це добре, але в житті є і важливіші речі. Вона прислухалася до чоловіка і взяла себе в руки. Самим переломним таким, що я вже рішительно почала боротися зі своєю болезнью, це став второй викидиш, коли я поняла, що просто-напросто я не только убиваю себя, но я убиваю своих детей. То, что я только не делал, чтобы помочь. И это были и попытки успокоить, что нет, ты не, например, там, ты не толстая, ты не полная, это тебе кажется. Но больной должен понять сам. Он должен сам понять, что это такое, и тогда уже ты можешь ему помогать поддержать его. Тетяна свою битву з анорексією виграла. Тим часом, коли багато відомих красунь за стрункість таки поплатились життям. Французька актриса і модель Ізабель Каро, ізраїльська манекениця Іланіт Елімелех, бразильська модель Анна Рестон – усі вони важили від 20 до 34 кілограмів. Проте стверджувати, що всі подіумні дівчата-анорексички не слід. Кароліна – модель. Дівчина впевнена, що і без виснажливих дієт, які загрожують анорексією, можна знайти своє місце у модельному бізнесі. Таке явлення, як анорексія, це вже как бы крайность. Лучше позаниматься на 20 минут дольше в спортзалі, но при этом есть, и от еды совсем не отказываться. Взагалі краса – питання відносне. Поцікавимося у чоловіків. Хто їм більше до вподоби – худорляві чи жінки з пишними формами? Худенькі. Мені подобається, у которых є все. Суповий набор нам інтересен. Наверно, которые более худенькі. Какой для вас ідеал красоти? Моя жена. Але що б не говорили чоловіки, пропаганда худорлявості майже усюди. Наприклад, в інтернеті сайти на сайт перекочовує так званий кодекс анорексички. Деньги, которые могли уйти на еду, трать на косметику, солярий и тому подобное. Наказывай себя за еду и поощряй за голодание. А еще можно есть лед, он холодный и ноль калорий. Хворі на анорексію панічно бояться набрати вагу. І скільки б не худли, все здається мало. Якщо вес дівчини, жінки, відповідає нормам, або чуть-чуть їх перевищає, і вона комфортно себе чувствує в цьому стані, це замечательно. Мій совет та рекомендація – треба любити себе. Щодня у світі від голоду помирає 2-3 дівчини. Але вони не живуть у бідних країнах, їх дії цілком свідомі. Дівчата хворі на анорексію. Ольга Сидоренко, Ольга Валинська, Владислав Камишин, Андрій Гречников. Деталі.